З нами на прямому зв'язку зараз Іван Федоров, це міський голова Мелітополя. Пане Іване, раді вас вітати в прямому ефірі. Добрий ранок. Вітаю вас. Отже, ну, достатньо такий яскравий образ Мелітополь, кримінальна столиця на окупованій території. Чому відбуваються такі речі? Перерозподіл якоїсь влади, майна? Розпочалося з того, що ворог визначив наше місто як своїм логістичним та адміністративним центром. У зв'язку з цим приїхало до нашого міста безліч десятки тисяч нечисті, які заполонили наші дома, наші квартири, наші будинки, і сьогодні їх фактично зайняли. А звичайно ж, ми багато разів говорили про те, що в них там немає єдиного начальства, і вони кожний підпорядкований сам собі або якомусь своєму керівництву. Так, наприклад, чеченці, дагестанці, ФСБ і їхні розвідки, вони всі окремі структури. І сьогодні ми бачимо, що щотижня наші мешканці фіксують нові і нові перестрілки між собою. Так, наприклад, нагадаю, що тиждень тому була перестрілка приблизно о 22-й, коли вони застрелили самі одного зі своїх дагестанців і щось зробили з його автівкою, так що палала в центрі міста. Два дні тому дійсно в одному з найщільно населеному районі міста Мелітополя була перестрілка просто з вікон, вони почали стріляти по поліції, яка приїхала вгамовувати якихось пияк військових, які в захопленій квартирі щось святкували. Тож це не переділ якоїсь сфери впливу, а це те, що сьогодні в Мелітополі надвелика концентрація рашистських військових, які пиячать, які вживають наркотики. Це ми знаємо з того, що вони саме з таким діагнозом доставляються до нашої лікарні. І саме тому це відбувається. Але ж це точно не зупиняє те, що сьогодні в неділю можемо підводити підсумки цього тижня, і те, що у ворога горить під ногами, саме і це може бути причиною, тому що вони себе так ведуть. А так, щодня на Запорізькій лінії фронту в них щось вибухає, і на прикладі, можемо резюмуючи сказати, що вибухає як безпосередньо в населених пунктах, які є наближені до Запорізької лінії фронту, так, наприклад, Токмак, Молочанськ, так і сьогоднішні ранішні вибухи, які ще досі детонують в глибокому тилу Геническу, де знищено склад боєприпасів. Що там ще відбувається от по Генічеську? Ми зараз бачимо багато відео, ми мали вже підтвердження і коментар від пана Юрія Ігната. Що ви можете повідомити ще нового? Вибухи відбуваються на одному з захоплених об'єктів. Це елеватор, який поблизу Генічеська захопив ворог. Розпочалася детонація в четвертій ранку. Розпочалися вибухи в четвертій ранку. Декілька вибухів були надпотужні. Спочатку в четвертій ранку, потім в шостій ранку. Але детонація вже чиниться декілька годин. Що цікаво, багато разів мешканці місцеві говорили про те, що цей захоплений об'єкт наразі використовується як рашистський склад, хоча раніше говорили, що це склад саме палива для їхньої військової техніки. Але тепер, як бачимо по вибухам, це точно не лише техніка, а це і склад боєприпасів був. Зрозуміло. Повертаючись, пане Іване, до подій в Мелітополі, власне, ви казали про те, що окупанти, військові заселяються просто в квартири місцевих, та ті, хто виїхали. І ми розуміємо, що зараз можна вже сказати про факти мародерства, тому що це було, люди просто виносять, продають речі і так далі. Чи є якісь вже зафіксовані ці злочини, що кажуть люди? Ну, звичайно, є і зафіксовані злочини, коли наші мешканці пишуть заяви до відповідних силових структур про те, що їх приміщення забрали, захопили, і там знаходиться наразі ворог. Також ми бачимо загострення ситуації з викраденням та мародерством. На цьому тижні відмічаємо, що у військових РФ розпочалася якась там чергова ротація. Як ми відчуваємо, як мешканці міста Мелітополя ротацію, те, що ті, хто виїжджають з тимчасово окупованої території на ротацію, вони забирають все з собою, меблі, побутову техніку, і будуть заїжджати наступні, які будуть також себе вести. Але також ми бачимо, що розпочалася посилена агресія відносно паспортизації. Два дні тому вступив в силу закон про особливості набуття громадянства РФ, який підписав диктатор Путін. І згідно цього закону, сьогодні
всі ті мешканці, яких змусили отримати рашистські паспорти на тимчасово окупованій території, мають відмовитись від всіх українських документів. Що це означає? Що вони письмово мають засвідчити те, що вони тепер громадяни Росії і відмовляються від свідоцтв про народження, від своїх якихось там прав власності, всього, що вони набули за українським законодавством. Тож таким чином вони в своїй пропаганді намагаються ще сильніше, ще щільніше прописати рашистську свою якусь ідею, якої точно немає. Стосовно ймовірних переміщень особового складу і військової техніки, чи спостерігається щось подібне? Я зараз посилаюся на чергове зведення британської розвідки, яка заявила про те, що суттєво підсилюються повітряні сили на тому напрямку, і 20 гелікоптерів передислоковані якраз в район Бердянська, зокрема. Що стосується пересування тяжкого озброєння та особового складу, наші мешканці бачать його особливо з напрямку Нової Каховки та Каховки. Саме звідти була переброска, перегрупировка ворожих сил до Запорізької лінії фронту. Також наші мешканці фіксували надплідну роботу наших спецслужб та безпосередньо спротиву, який знаходиться, залишається на тимчасово окупованій території. Я зараз кажу про той випадок, коли декілька днів тому їхала колона техніки ворожої саме з Нової Каховки до Запорізької лінії фронту, але вся колона не доїхала, вся колона залишилась металобрухтом на одному з сіл на перетині Васильівського та Мелітопольського району. Тож перевантаження, на жаль, переброска сил, на жаль, так фіксується і вона йде. А з якими темпами, пане Іване, от які настрої зараз в окупантів і на території області загалом? Як відбувається швидко ось ця логістичний зв'язок? На жаль, що стосується настроїв, то тут не треба вводити оману, що вони хочуть бігти з тимчасово окупованої Запорізької області. Такого точно немає. І ми всі маємо розуміти, що ті люди, які сьогодні воюють на стороні ворога, то вони точно не будуть приймати рішення, щоб бігти або не бігти. Звичайно, ми чуємо, що вони жаліються на відсутність логістики, на відсутність боєприпасів, на відсутність вчасного постачання, але це точно не означає, що вони збираються бігти. Що стосується настроїв цивільних окупантів, їх, які приїхали гастролерами до нашої тимчасово окупованої Запорізької області, то вони точно вже з радістю давно поїхали, так як відправили свої сім'ї, але наразі колаборантів та окупантів не випускає ворог з тимчасово окупованої території. Стосовно вашої інформації, от буквально напередодні ви говорили про те, що готується вивезення чергове, так, ну фактично незаконне переміщення українських дітей. І тут цікаво, що Путін буквально два дні тому на зустрічі з лідерами африканських держав у себе там в Москві заявив про те, що жодних ніяких переміщень не відбувається, ніхто сім'ї не розділяє, тому треба ордер Міжнародного кримінального суду відміняти і все. Чи є додаткова інформація от саме з цього приводу? Ми чітко знаємо, що Путін ніколи не скаже правду, а каже те, що він хоче казати. Так, є факт про те, що перша група 49 дітей відправлена в Чувашію, начебто на оздоровлення і відпочинок. Я хочу зазначити, що від Бердянська, звідки забирали дітей, до Чувашії приблизно 1700 кілометрів. І це точно не про відпочинок, а їх туди везуть на промивку мозгів. Також ми бачимо, що ворог анонсує, що буде з Бердянську возити мінімум 300 дітей. Тож це точно не відпочинок і це точно не про оздоровлення. І, звичайно ж, ми маємо підтвердження брехні чергової Путіну, як 4 місяці тому діти, які були депортовані з Херсонщини ще до деокупації, вони повертались на Херсонщину. Це ж про розділення, це про викрадення наших дітей і про потім плідну роботу наших і спецслужби, і Офісу президента, і омбудсмена для того, щоб повернути наших дітей. Тож Путін в черговий раз бреше і продовжує викрадати найцінніше наших дітей. А що це, зокрема, за діти? Яким чином оформлюється юридично ця от процедура вивезення на відпочинок? Це дитячі будинки, це школи, це довіреності від батьків, що це таке? На протязі довгого часу, приблизно півроку, ворог проводив медичний огляд всіх дітей. І в ході у виставку медичного огляду майже 70% наших дітей, які живуть на тимчасово окупованій території, за версією ворога, мають якісь там вади.
І для того, щоб оздоровитися та виправити всі ці вади, то ворог забирає наших дітей наразі начебто на оздоровлення. Звичайно ж, ті, хто категорично проти, батьки, то їх дітей наразі не забирають. Тому ми і закликаємо наших батьків не віддавати дітей, але ми також маємо розуміти, що є і категорія дітей, які не можуть самі за себе постояти. Ви правильно відмітили, це діти з багатодітних сімей, з дитячих будинків, то їх в першу чергу і забирають. До речі, про промивання мізків ви коментували також напередодні, що окупанти поширюють дуже багато фейків, які стосуються саме роботи Збройних сил України, що начебто ЗСУ здають позиції і так далі, ну і багато цієї інформації. А що конкретно нав'язують? От які є приклади? Ну, це з тієї ж категорії, як і Україна за 3 дні, і Київ тепер зовсім скоро буде з іншою владою. Це саме з серії тих фейків, які поширюють. Наразі основна пропаганда, яку намагається прив'язати ворог, вона наступна. Контрнаступ провалився, українські військові несуть безліч втрат. Після, якщо вони зможуть деокупувати якісь села або невеликі міста, то точно будуть знущатися над тими людьми, які там залишились, тому що вважають їх всіх зрадниками. Саме таким чином ворог намагається залякати наших мешканців. Ми маємо наводити приклади. Ми маємо наводити приклади деокупованих територій. І ми ж розуміємо, що для нас найцінніше це деокупувати та звільнити наших людей, які сьогодні є на тимчасово окупованій території. Саме це є пріоритетною задачею і для центральних органів влади, і, звичайно ж, для Збройних сил України. А чи застосовують якісь погрози або лякалки стосовно роботи або діяльності Запорізької атомної електростанції? Тому що ті люди, які проживають найближче до цієї зони, зрозуміло, чують вони щось про те, що там відбувається, чи можуть її підірвати, не підірвати і так далі? Я думаю, що стосується Запорізької атомної електростанції, тут вороги, які там знаходяться, вони ще більш стурбовані, тому що їх також звідти не випускають. Ми знаємо приклад, коли вороги-окупанти намагалися виїхати з Запорізької атомної електростанції, їх також не випустили. Але всі ми маємо розуміти, що сьогодні станція повністю контролюється ворогом, і що з нею буде у разі повного сходу з глузду диктатора Путіна, жодна людина сьогодні спрогнозувати не може. Але чітко українська влада, наскільки вона може, настільки і контролює, коментує ту ситуацію, яка відбувається. Ми часто говоримо про те, що Мелітополь, він є такою, окрім того, що це кримінальна столиця, в яку її перетворили окупанти, що це ще і певний осередок потужний для українського партизанського руху. Ви давно вже не згадували про оці партизанські речі, які там відбуваються. Чи є якісь нові приклади ефективної роботи наших партизанів там? Давайте наведемо приклад цього тижня, коли потяг зійшов з рейок поблизу міста Мелітополя, перекинулось 5 вагонів, які вивозили викрадену руду з нашого залізорудного комбінату. Але ж ми розуміємо, що цінність не стільки в цій руді, а скільки в пошкодженому та перекритому логістичному сполученні з Криму до тимчасово окупованого Мелітополя. Саме цим шляхом ворог доставляє масово боєприпаси та своє тяжке озброєння. Це також приклад того протистояння і тієї партизанської роботи, яка ведеться на тимчасово окупованій території. Угу. І ще про паспортизацію ви згадували. Ви сказали фразу, що зараз складно виїхати навіть з міста. Так, пане Іване? Тобто перевіряють, що документи перевіряють. Пам'ятаємо раніше, так, ще там кілька місяців тому перевіряли навіть татуювання, і ще це продовжується. Тобто яким чином ще можна виїхати, так? Я скажу більше, що сьогодні все те, що ви перерахували, перевіряється не лише при виїзді, а, наприклад, вчора з раннього ранку на території міста Мелітополя на центральних перехрестях розмістилася велика кількість переїзних мобільних блокпостів. І все те, що ви перерахували, перевіряється вже і на них, просто посеред міста. Перевіряються телефони, перевіряються паспорти. Якщо їх немає, змушують людей їх йти оформити, йде моральний, психологічний пресинг. Якщо люди там потрапляють під ці перевірки декілька разів, то їх забирають до комендатури. Тож сьогодні паспортизація стоїть у них одна із пріоритетних задач, тому що вони намагаються готуватись до виборів, які за їхнім розкладом мають відбутися 10 вересня, це фейкова подія. Тому до цього часу в них має бути найбільша кількість паспортів. Але ми сподіваємося, що вибори точно вони не встигнуть провести. А що в цій комендатурі? В цій комендатурі з вами можуть провести або бесіду, в якій
обозначить значимість отримання російського паспорту, або в цій комендатурі вас можуть затримати в полон, в якому будуть тримати від 3 днів до, ми знаємо, випадки, коли наших мешканців наразі намагаються засудити в Ростові. 5 людей зараз в судилищі в Ростові, їх звинувачують в якомусь там фейковій підготовці до підриву гуманітарної колони. Дякуємо. Да, пане Іване, ми вам дякуємо за ваш час, ну і за такі от відповіді розлоги. Іван Федоров, міський голова Мелітополя, був з нами на прямому зв'язку.